четверта. Цього разу доброго вечора, ми з України. Нову поштову марку погасили святкового ранку 28 липня, символічно у День української державності у всіх куточках країни. Також і в Ужгороді, в атріумі Закарпатської ОВА. Фраза «Доброго вечора, ми з України» гурту «Даха Браха», а пізніше і гурту «Пробас Харді», які з початком війни зробили її популярною у всьому світі. На марці – реальні події. Мова про миколаївських селян, які без зброї забирали російську техніку, допомагаючи ЗСУ виборювати перемогу. Ця марка, як і її попередниці, символічна – про незламність і винахідливість українців. Це дещо більше, ніж засіб кореспонденції, а своєрідна зброя України. Весь світ знає про те, що наші фермери десь полюють на ворожі танки російські. Тому це така символічна марка, яка символізує незламність нашого українського народу, і які, не маючи навіть в той перший дні війни засобів протистояння ворогу, боролися всім тим, що було під руками. Це знакова подія. Стала фундаментальною війною. Це буде писати історію. Що простий військовий, військовий послав подалі російського командира. Ці фрази завжди звучать у всіх важких періодах історії пішов. Ми сьогодні теж маємо це. Руський корабль, про доброго вечора, невірно, добрий день, добрий бар, який подавав ротація прем'єр. Я дякую працівникам кошти, що вони на цьому фронті, і весь світ знає, насправді більшості за кордоном, мовляючись з нашими партнерами на допомогу, найцінніший подарунок – це подарунок сама. Тематику марки обрано народним голосуванням. Понад 800 тисяч українців з-поміж 5 варіантів обрали саме «Доброго вечора, ми з України». Ескіз дизайнерки Анастасії Бондарець. Варто додати, на конкурс було подано понад 1500 робіт. Нагадаємо, купуючи марку онлайн, можна зробити благодійний внесок на підтримку ЗСУ. Марку можна буде придбати вже з сьогоднішнього дня в поштових відділеннях Укрпошти, можна придбати в інтернет-магазині Укрпошти, можна придбати на міжнародних майданчиках, на eBay, на Amazon. Тобто зроблено все для того, щоб не створився штучний ажіотаж і для того, щоб кожен з бажаючих, не лише в Україні, але й в світі, міг придбати цю марку. 5-мільйонним безпрецедентним тиражем вийшла марка. З них 3 мільйони примірників для оплати поштових відправлень в межах України. Та 2 мільйони призначені для оплати міжнародної поштової кореспонденції. Крім марок, Укрпошта також випустила тематичні футболки та інші супутні товари. До марочки «Доброго вечора, ми з України» вийшов магніти, магніт-відкривачка, конверти, картка і марочки з номіналом «За кордон» і номінал по Україні. А до Дня Незалежності країни очікуємо спецпогашення ще однієї не менш креативної тематичної поштової марки, присвяченої легендарному псу-патрону.